Друзі, привіт! Сьогодні хочу показати вам організацію електронної системи в садочках Польщі. Так, ми заходимо в садочок, тут у нас є картки, вони видаються під кожну дитину. Беру свою карточку і маю її тут відчитати. Це ми пробуємо, коли дитину приводимо в садочок і коли її забираємо. Все, що ми робимо з картою, всі дані записуються в програму iPredшколи. Зараз ми заходимо. Доступ отримуємо до програми через вихователя. Дивіться, так, ось так виглядає система. І тут все, що ми хочемо подивитися, все є. Зараз це головна сторінка, ми бачимо, чим будуть готувати сьогодні дитину і які є об'яви. Це таке загальне. Так, далі по закладочкам можемо пройтися. Переходимо на закладку оплат. Ось, бачите? Тут з прошлого місяця я багато заплатила, в мене перерахування, тому в цьому місяці мені треба доплатити тільки 69 злотих. Сюди входять 35 злотих – це добровольні внески, 34 – це за додаткові години, які використовуємо. Тут на таблиці ми бачимо, як дитина ходила до садочка. Ось, зеленим – це відвідування, жовтим – це була, значить, причина, дитина не відвідувала, але вона була зголошена зарані. І бачимо час, коли дитина прийшла, коли вийшла. Час фіксується для того, щоб потім можна було порахувати, скільки треба доплатити за додаткові години. Так, на сьогодні я зараз зголошу, що дитина в садочок не прийде, причину пишемо «Катар». Так, цього достатньо. Цього. Головне, що ми зголосили, вихователь побачить. І якщо це зробити до початку заняття, то буде перерахування на користь батьків. Тобто за цей день ніяких оплат відбуватися не буде. Ось мені прийшло повідомлення. Так, заходимо. Посилки. Це значить, що повідомлення було прийнято. І всі оплати за сьогоднішній день з мене скасовується. Ось, галочка, прийнято. Така система. Окремого чату з вихователем ми не маємо. Ніяких особистих телефонів вихователя також не маємо. Все відбувається через цю систему. Так, тут можна подивитися, яка була їжа, чим годували дитину. Це зараз на прошлий тиждень ми перейшли. Воно за два тижні зберігає інформацію за кожен день. Так, ну це вже жовтим, тут вже немає інформації. Ось початок листопада і цей тиждень. І окремо є така закладочка, тут всі оголошення, які вихователь хоче передати, ми тут бачимо в системі. Ось так.